Час. І ви знаєте,
Я навіть почав було оправдуватись, щось пояснювати і так далі. Але коли я поспілкувався з братами і сестрами особливо, то був приємно здивований. Оказується, вони все це зауваження робили з любов'ю, бо заскучали за зібрання, заскучали за служителями і особливо за пастором. Мене це зворушило, і я був чуть навіть не розплакався, так розчулився, тісно. І я зрозумів, що всі ці обставини йдуть всім нам на користь. Слава Господу! Перш за все, хочеться каятись перед Господом і просити в Нього прощення, просити вибачення перед всіма вами, мої любі, бо справді хочеться перемінитись і бути краще. До вашої уваги прочитаю один знайомий текст Слова Божого. 1 Коринфянам, 15 розділ, 50 і 58 вірші. Скажу вам, браття, що плоть і кров успадкувати Царства Божого не можуть, і тління не успадкує нетління. Ось скажу вам тайну. Не всі ми помремо, але всі змінимось раптом, в одну мить, при останній сурмі, бо за сурмить і мертві воскреснуть не тлінними, а ми перемінимось. Бо тлінному цьому належить одягнутися в нетлінне, і смертному цьому одягнутися у безсмертя. Коли ж тлінне це вдягнеться в нетлінне, і смертне це вдягнеться в безсмертя, тоді збудеться слово написане: «Поглинута смерть перемогою». Смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Жало ж смерті – гріх, а сила гріха – закон. Дяка Богові, який дав нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Отже, браття мої і сестри улюблені, будьте тверді, непохитні, завжди збагачуйтесь в ділі Господньому, знаючи, що труд ваш не марний перед Господом. З цього всього вислову апостола Павла я хочу виділити одну фразу, крилату фразу. А чому вона крилата? Тому що вона в останні ці дні карантину розлетілась по всій планеті і через уста проповідників, служителів в багатьох місцях звучала. Ми розуміємо, що це стосується останнього часу. Не всі ми помремо, але всі змінимося. Останнього часу, всіх тих подій, що буде. Але я хочу порозмірковувати коротко над цими словами в світлі сьогодення і нашого служіння Господу. Насамперед хочу звернутись до братів-служителів, включаючи себе особисто. Давайте змінюватись на краще в служінні Господу, в служінні народу Господньому, в стосунках і в відношеннях до членів церкви «Зоря спасіння». Змінюватись на краще в поведінці і в житті серед оточуючих людей. Хай вас Бог благословить. Далі, дітки, давайте змінюватись на краще в поведінці, в служінні, вдома, в школі, бути слухняними батькам, чемно поводитись і так далі. Нехай благословить вас Господь. Підлітки, давайте змінюватись на краще в поведінці. Давайте не будемо гратись телефонами під час служіння,
А уважно слухати Боже Слово, нехай Бог благословить вас. Молодь, змінюємось на краще. Будьмо ревними на служінні. Ревнуйте про духовні дари. Піднімайте дух молитви. Це наша сила для перемоги. Читайте більше Божого Слова. Нехай благословить вас Господь. Старші, брати і сестри особливо. Змінюємось на краще. Пильнуйте ще більше. І не тільки в тому, хто як прийшов, хто в чому вдітий, хто в чому взутий і так далі. А пильнуйте, дивлячись, щоб побачити, що потрібно молодим людям. Підказати, порадити з любов'ю, а найбільше щирою молитвою, щоб Господь благословив і вразумив молодь. І благословив їх в житті і в служінні. Хай благословить вас Господь. Брати, які в добрий час могли б, але не рішались звіщати Слово Боже, проповідувати в служінні. Давайте змінюватись на краще. Будьте готові до праці Господньої, до труда на ниві Господній і в церкві, і в житті. Хай вас Бог благословить. Регента і хористи, змінюймось на краще, змінюйтесь на краще. На краще відношення друг з другом, на краще відношення до праці в ім'я Господнє. Співайте в любові, злагоді і простоті серця. Хай благословить вас Господь. І заключно знову до служителів. Змінюймось на краще. Браття, проявляємо до народу Божого терпіння, любов, повагу і ревно і щиро молімося за народ Господній. Нехай Бог благословить. Я дуже хочу і вірю, що ніхто з нас не помре, але всі змінимося. Нехай благословить всіх вас Господь. Нехай благословить вас Господь і збереже вас. Нехай зглянеться на вас Господь світлим лицем своїм і помилує вас. Нехай зверне Господь лице своє на вас і дасть вам мир. Амінь. Божих вам благословінь. Моїх падінь, взльотів, відступлень, плоским умом смогу лише считать, но ти завжди спішив із справедлений. Отцовскую мне помощь оказать. В отчаянии, когда роняла слезы, у ног твоих бессильная душа, твоя рука вновь побеждала грозы и светом озаряла небеса. Когда я спотыкалась в искушении и сердце свое ранило грехом, ты ранами своими нес спасение, и беды мои таяли, как сон. Когда сомнения к сердцу подступали, ты снова от меня не уходил, твои глаза мне кротко все прощали, твоя любовь давала новых сил. Когда в беспечный сон я погружалась, и Библия пылилась на столе, меня будил рукой своей касаясь, и снова в небо вел меня к себе. Когда свой крест я обходила мимо, ропща и плача на своем пути, не упрекал ты, а давал мне силы и помогал мне сам мой крест нести. Когда болезни плоть мне удручали, как добрый врач меня ты исцелял, и струйки крови все грехи смывали, любой недуг легко ты побеждал. Когда меня друзья не понимали, ты утешал и понимал один, и слезы мои снова высыхали, душа живой вставала из руин. На пройденный свой путь сейчас гляжу я и восхищаюсь без конца тобой. Твою любовь, о, с чем, скажи, сравню я,
все блекнет и тускнеет пред тобой. И вот стою и глаз поднять не смею у старого Голгофского креста. Прости меня за то, что не умею во всех делах отобразить тебя. Аминь. Стояти на цьому місці, де я неодноразово проповідував, завжди особливі відчуття, але я дуже вдячний Богу, що я живий, здоровий, в благополуччі, знову можу проповідувати, звіщаючи Слово Боже для нашого підбадьорення, можу поділитися тими відкриттями, які тішать, підбадьорюють моє серце. І я дуже бажаю, щоб ці слова підбадьорення і Слово Божого послужили для кожного із нас в особливий час, який ми переживаємо. Але перед тим, як поділитися Словом Божим, я все ж таки хочу повернутися до останнього моменту, до останнього разу, як я стояв за цією кафедрою, у нас була членська бесіда, і я виражав свою думку. І, на жаль, я піддався певним емоціям. І, напевно, я так зрозумів після закінчення свого слова, що я не зовсім об'єктивно висловив свою думку. Адже я це відчув, коли вже сів на своє місце і відчув, що я втратив мир. Перше, що я, коли сів на своє місце, зрозумів, що як дасть Бог, і як тільки я знову зможу стати за це місце, за цю кафедру, я просто вибачуся, що я піддався емоціям, що, можливо, необ'єктивно, десь перегинав, навіть сам не розуміючи, так як казав в деякій мірі, але висловлювався. І я подумав, перше, це я
виправлю цю ситуацію. І уявіть, брати і сестри, я навіть не міг подумати, що так затягнеться ця можливість. Я хотів би, щоб це свідчення послужило для кожного з нас. Щоб ми не втрачали найменші частки і можливості, по-перше, пильнували в своїх емоціях. Я багато в цьому вчуся, звичайно, я завжди намагаюся бути відвертим, щирим, але часто або іноді піддаюся емоціям. Тому я щиро прошу, вибачте мене. І я так думаю, що не тільки я втратив мир, можливо, хтось теж втратив мир після моїх слів, після мого звернення. Тому я дуже прошу вибачення. І ще особливо я захотів звернутися і почати цим словом. Для нас, братів, групу служителів, наш старший брат, єпископ, відправив таке повідомлення. Я його не дослівно, але скажу суть. Бережіться, щоб не стати причиною захворювання ближнього. Для мене як відкриття особисте прийшла ця фраза. Тому що я роздумував над своїм станом, над своєю душею. І це через цю фразу до мене проговорив Бог. І я зрозумів, в деякій мірі я не пильнував і не берігся, щоб не стати причиною захворювання ближнього. Маю на увазі, можливо, десь в духовному значенні. І для мене це слово ехом пролунало. Бережіться, щоб не стати причиною захворювання ближнього. Я переніс це в духовний вимір, в нашу бесіду і взагалі в інші такі моменти. Я для себе приймаю це слово і щиро бажаю кожному з нас, щоб ми пильнували в своїх словах, щоб ми пильнували, щоб через наші слова, через наші повідомлення, через нашу інформацію, яку ми приймаємо, отримуємо з безліч сторін в нашій групі, в наші особисті повідомлення, ми приймаємо певну інформацію. Я хочу залишити для всіх нас цю фразу. Бережіться, щоб не стати причиною захворювання ближнього. Ми іноді приймаємо якісь повідомлення, не розміркувавши, не перевіривши достовірність. І, умовно кажучи, ми чихнули цю інформацію, даруйте це слово, в якійсь вайбер-групі, кашлянули в іншій групі, і вірус розповсюдився. Інформація неправдива через мене або через когось з нас, вона поширилася. Бережімося, щоб не стати причиною захворювання ближнього. Навіть проповідуючи Слово Боже, відстоюючи духовні істини, поширюючи Боже Царство Євангелію, нам дуже потрібно пильнувати, щоб це Слово було здорове, святе. І саме далі я хотів би поділитися, я вірю так, надіюся, що ці слова послужить підбадьоренням для всіх нас. Я прочитаю пісня апостола Павла до Римлян вибірково з 8 розділу деякі вірші і залишу для нас, для роздумів. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, не за тілом, а за духом. Бо закон духа життя в Христі Ісусі визволив мене від закону гріха і смерті. Бо ті, хто ходить за тілом, думають про тілесне, хто за духом – про духовне. Бо думка тілесна – то смерть, а думка духовна – життя та мир. Отже, якщо ми приймаємо різну інформацію з тих всіх джерел, тілесна інформація, думки тілесні, різносторонні, правдиві, не дуже правдиві, перевірені, неперевірені, дуже часто порушується наш мир, бо це тілесна думка. І дуже часто є застереження. Думка тілесна це може призводити до смерті, до духовної, не дай Бог, або до фізичної. А думка духовна, життя та мир. Отже, читати Слово Боже. Ми слухаємо проповіді благословених братів. Отримуємо відкриття щодень від Духа Святого, якого Бог вселив в наші серця. Це життя і мир. Ми матимемо і життя, і це життя буде через нас виливатися на ближніх. І мир в своєму особистому серці. Думка ботілесна – ворожнеча на Бога. Бо не кориться законові Божому, та й не може. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богу. А ви не в тілі, але в дусі. Бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його.
Хочу закликати всіх нас, дорогі брати та сестри. Ми маємо величезну благодать і дар від Бога. Він дав для нас дар Святого Духа. Він наповнив нас Святим Духом. І Він назвав нас своїми. Сам цей Дух свідчить разом із Духом нашим, що ми діти Божі. І Він називає нас дітьми своїми. А коли діти, то і спадкоємці. Спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові. Коли тільки разом з Ним ми терпимо, щоб разом з Ним і прославитись. Бо я думаю, каже Павло, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Можливо, нам в тій чи іншій мірі приходиться перетерпіти якісь незручності і певні страждання, самотність, не відчуваємо підтримки. Дорогі друзі, ми маємо обітниці в Слові Божому. З нами Господь. Коли ми страждаємо, з нами Дух Його, і Він розділяє ці страждання. Він страждав, і Христос каже, коли ви страждаєте з Христом, терпимо з Ним, щоб разом з Ним і прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в вас. Нехай в цьому теж нас рясно благословить Господь. І далі я хотів би звернути увагу на дуже важливу думку, на яку я звернув увагу в цьому розділі, і яка підбадьорює мій дух. Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи безпека, чи меч? Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішні, ні майбутнє, ні сили, ні вишина, ні глибина, ані інше яке створіння не зможе відділити нас від любові Божої, яка в Ісусі Христі, Господі нашому. В Ісусі Христі ми маємо абсолютний захист. В Ісусі Христі ми маємо захист і укриття в любові. І задається питання, напевно, якась сила або щось захоче, намагатиметься нас відділити від любові Христової. І обітниця в Слові Божому, ніщо з нами прочитано не зможе відділити нас від любові Христової. А Його любов виливається в наші серця Духом Святим. Нехай наші серця будуть завжди вдячні Богу за невимовний дар благодаті Духа Його, який в нашому серці, через який приходить мир в наші серця. Нехай в цьому нас благословить Господь. І з самого початку я пригадую, як Ісус Христос сказав такі слова. Я створю церкву. Перше, ніж церква була навіть створена, вона була створена непереможно. Якщо хтось сьогодні вагається, переживає, думає, де знайти захист, де знайти спочинок, де знайти укриття. Так Бог захотів по волі своїй. Спасіння, захист є в церкві Ісуса Христа, яка створена від самого початку непереможна. А голова церкви – це Ісус Христос. І на закінчення, я хотів би закінчити такими словами, які я читав в першому зібранні цього року. Пізнання апостола Петра, перше пізнання, 4 розділ, 2 вірш. Щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Дорогі друзі, можливо, хтось із нас думав і жалкував про те чи про інше, щось не зробив, чогось робив мало. Для нас залишається велика милість Божа, щоб решту часу в тілі жити вже не для пожадливостей людських, а для Божої волі. Нехай у цьому всьому нас рясно благословить Бог. Амінь. Слышу тихий голос.
я ще хочу зробити об'яву, вірніше таку інформацію. Ми розмірковували з братами. Я думаю, що всі ми бажаємо мати спілкування один з одним. Але ми лишились цієї можливості на даний час, фізично, по тілу. Але ми можемо мати єднання духа. Ми можемо мати спілкування в Господі, в Христі Ісусі, одночасно звершуючи молитву. Просьба така. В буденні дні о 8-й годині вечора, 20:00, звершувати по сіннях молитви, нагадувати один одному, щоб не забували. Щира молитва. 8:00, часи зараз більш-менш точні в нас. 8:00 вечора. Кожного дня стаємо на коліна і молимося. Ми будемо відчувати єдність і спілкування. А в неділю в 12 годин дня і в 8 годин вечора. Хай Бог благословить. Відносно святкових днів, які приходять, браття ще будуть розмірковувати, будемо зважувати, будемо дивитись на обстановку і об'являти в групі членам церкви «Зоря спасіння». Ми, якщо є якісь особливі потреби, якщо є особливі якісь питання, звертайтесь до братів, служителів, участкових. Ми будемо розмірковувати, ми будемо давати відповідь і будемо виходити на поміч. Хай Бог благословить. Слово Господнє нас закликає до єдності, любові, взаєморозуміння. Підтримуємо один одного. Хто має можливість, працює і має якийсь прибуток, не забуваємо частку Господню, тому що вона конче потрібна в цей скрутний час для людей, які цього потребують. Бувають обставини, які конче треба заладити. І ми маємо і в цьому служінні участвувати. Хай Бог благословить. Миру вам, спокою і любові. Ніякої паніки, ніякого страху, тому що страх – це не що інше, як ми лишаємося допомоги від здорового розсудку в страхі Божому перед Господом в Дусі Святому. Хай вас Бог благословить. Якщо якась інформація послідує, якісь зміни, якісь об'яви, буде доведено до відома. Божих вам благословінь. І в кінці, друзі, Слово Господнє нас направляє і спонукає до того, щоб ми за все Богу дякувати. Дякувати. Давайте щиро подякуємо Господу і сердечно помолимося, просячи милості, благословіння, охорони і Його турботи на дальші дні. Молимося. Господи, Отче святий і праведний, ми благаємо і умоляємо лице Твоє святе в ім'я Твого улюбленого Сина, нашого Спасителя Ісуса Христа. Спогляньте на нас, немічних і слабих людей. Вислухай і прийми молитву народу Твого, Господи. Ми благаємо Тебе, ми просимо і молимо Тебе. Господи, хай молитва буде почута в небі, в цей час, який Ти даруєш, в цей час, яким Ти проводиш нас. Дай зрозуміти, Господи, волю Твою, дай пізнавати Тебе більше, дай Тебе дякувати і славити за Твою милість велику і любов, за те, що Ти охороняєш, за те, що Ти милуєш, обіцяєш не залишити народу свого. Слава Тобі, Господь! Ти споглянь на наші серця, як багато тривоги, переживання, Господи, скорбота і печаль оточує народи, і вона доходить часто до наших роздумів, до нашого серця. Дай, Господи, щоб ми могли заспокоїтись на Твоїх грудях. Поможи нам, Господи, зблизитись з Тобою. Прости, в чому не такові. Для цього поможи, Господи, звільнятись від тягарів. Поможи, Господи, Тебе шукати, живого Бога, просячи милості. Прости, помилуй, навчай і вразумляй, Господь. Боже, я молю Тебе, споглянь і на наш стан. Ти бачиш доми і сім'ї Твого народу. Ти бачиш, Господи, сім'ї багатодітні, де багато дітей. Господи, де багато турбот, Ти, Господи, піклуєшся, Ти помагав до цього часу, надальше, Господи, збережи. Боже, Ти прогодуєш, Ти збережеш, дай довіритись Тобі. Ти бачиш, Господи, і менші сім'ї, Ти бачиш і одиноких,
Господи, я молю і прошу, потіш їх, щоб вони не відчували себе одинокими, щоб, Господи, народ Твій міг, Господи, мати спілкування і Ти Духом Святим утішав. Ти бачиш в старості людей, Ти бачиш тих, які не можуть бути в служінні, Господи, поможи, Боже, навідувати. Сьогодні така обстановка, що ми тільки можемо, Господи, Боже, візуально на віддалі навідуватись телефоном, але Ти, Господи, устрояй, при потребі, при нужді, щоб, Господи, мати відвагу особисто відвідати і помогти. Господи, якщо є в цьому потреба, яви милість, удаляй всякий страх і паніку, поможи довірятись Тобі, Господь, благослови народ Твій, дай, щоб піднявся дух молитви, щоб ми взискали лице Твоє, в страсі благоговінні ходили перед Тобою. Господи, справді, збережи нас, щоб ніхто із нас не помер, але щоб всі перемінились на краще, щоб зблизились з Тобою, зблизились один з одним, отримали, Господи, від Тебе милість і відповідь кожний в своє серце. Господи, благослови наш край, помилуй, Господи, людей, які не знають Тебе, яким нема куди звернутись. Господи, де паніка, тривога, печаль, скорбота. Ми не знаємо, Господи, грядущих днів. Ми не знаємо, які часи чи усугубляться ще більше. Помилуй нас, Господи. Ми в руки Твої віддаємося і просимо, будь з нами. Подяка Тобі, хвала Тобі, благослови наш стан. Дай милість Твою, Господи, щоб ми ще зійшлися разом, оцінивши Твою милість, Твою ласку, воззвали до Тебе, щоб Ти багатьох людей спасав. Напомняй, Господи, доми молитви, дав покаяння людям і спасав народи. Тобі хвала за все. Прийми подяку і будь прославлений. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.